відповідь, якщо ви не будете заперечувати. У нас в 2019 році міліція працювала в Тернопільщині в досить комфортних умовах. Близько 10% некомплекту, які 10-12% некомплекту, які є і на сьогоднішній день, дозволяють міліції виконувати свої функціональні обов'язки, покривати ті завдання, які ставить перед нами, як і громадськість, як і буде перед нами ставити наші функціональні обов'язки і закони України, які регулюють нашу діяльність. Особливу увагу у 2019 році ми приділяли зброї, було проведено декілька операцій зброї, безпеці дорожнього руху, яка є, на жаль, на сьогоднішній день не краще в області. Також проводилися і відпрацювання, цільові відпрацювання територій окремих, так і загальна робота щодо налагодження цього питання. Робота